Крыма действует методами НКВД. Так, Министерство иностранных дел Украины осудило действия российской прокуратуры Крыма по инициативе запрета Меджлиса крымско-татарского народа на территории полуострова. Ранее Наталья Поклонская, прокурор российской администрации Крыма, вручила первому заместителю председателя Меджлиса Нариману Джилялу заявление, в котором представители нескольких пророссийских организаций Крыма требуют запретить Меджлис. Ми, безперечно, висловлюємо рішучий протест у зв'язку з намірами окупаційної влади в Автономній Республіці Крим заборонити меджліс кримських татар. Окупаційна влада поставила перед собою небезпечну мету заборонити будь-які форми організації суспільно-культурного життя кримських татар і таким чином повністю витіснити їх з тимчасово окупованого півострова. Репресії проти кримських татар здійснюються фактично за методику каральних дій НКВС 44-го року. Пред'явлено надуманих обвинувачень з метою позбавлення права на виявлення своєї ідентичності. Жорстоке переслідування і насильство над кримськими татарами свідчить лише про слабкість окупаційної влади. Ми, безперечно, вимагаємо від Російської Федерації припинити негайно репресії щодо кримських татар, як корінних жителів тимчасово окупованого Криму. І звертаємося до світового співтовариства виступити на захист переслідуваних російською окупаційною владою кримських татар, не допустити повторення їх депортації 21-го сторіччя і примусити Російську Федерацію поважати права кримськотатарського народу і взагалі поважати норми міжнародного права, суверенітет і територіальну цілісність України.